Будинок прокатника стане будинком медика. У Дніпрі майже 30 лікарів, які рятують хворих на ковід, отримають нові квартири у будинку на Караваєва, 13. Колись це був гуртожиток одного з місцевих заводів. Будівлі понад 80 років, але її відремонтували, осучаснили, облаштували помешкання сучасною побутовою технікою та меблями. Як обирали щасливчиків та як виглядає їхнє майбутнє житло – далі у сюжеті. У 29 квартир будинку на Караваєва, 13, незабаром з'являться нові господарі – дніпровські лікарі, які рятують від ковіду. Будівлю для медиків осучаснюють вже рік. Вона готова на 99%. Роботи були проведені – це капітальний ремонт криші, ремонт фасаду, замінили комунікації, окна, двері, поли, повністю проведені ремонти. Електроснабження, водоснабження, каналізація. В будівлі 18 однокімнатних та 11 двокімнатних квартир. Їх всі осучаснили. В кожній вода, тепло, електропостачання, системи вентиляції. Так, а от це однокімнатна квартира, це прихожая, тут шкаф для одежди, тут санузел, тут душова кабінка, умивальник, туалет, стиральна машинка, бойлер, кухня-студія. Телевізор і, собственно, сама кровать. Вот это гостиная, а вот так вот выглядит спальня и гардеробная. З поданих заявок на отримання квартири відібрали спочатку 40 кандидатів, а вже потім 29. Изначально жилье распределили на тех, кто имеет какие-либо льготы. Это атошники, жены атошников, ну и прочие льготные категории. Далее, для того, чтобы не вызывало ни у кого сомнений, что конкурс проходил честно, был взят только один критерий – количество отработанных часов с ковидными больными. Ну, еще одним из условий было обязательное отсутствие какой-либо недвижимости у кандидатов. Квартири для лікарів у п'ятиповерхівці займають 3 поверхи – 2, 3 і 4. Житло медики отримають назавжди. Час заселення поки невідомий. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».